На Росії продовжують закривати рота всім, хто не просуває затверджені наративи. До 25 років засудили російського опозиційного політика Володимира Карамурзу. Це покарання за 3 статтями. 7 років йому дали в справі про так звані військові фейки. 3 роки за участь в діяльності небажаної організації, 18 років в справі про державну зраду. В СІЗО він перебуває з квітня минулого року через начебто поширення фейків про російську армію. 15 березня минулого року Карамурза виступив в палаті представників Аризон. І саме під час цього виступу він згадав про скидання бомб на житлові райони, на лікарні і школи в Україні. Відтоді опозиціонер потрапив під пильне око правоохоронних структур. 10 квітня, виступаючи в суді, з останнім словом, він сказав, що ні про що не шкодує, не просив про помилування і зазначив, вірить, що настане день, коли війну в Росії назвуть війною, а узурпатора – узурпатором. І коли злочинцями визнають тих, хто розпалював і розв'язував цю війну, а не тих, хто намагався її зупинити. В той же день десятки російських журналістів і правозахисників оприлюднили відкритий лист на підтримку опозиціонера, назвавши справу політика яскравим прикладом повернення до сталінського терору. Після оголошення вироку 25 років в неволі Карамурза сказав, цитую, «Росія буде свободною». Засідання закрите. Прошу вас, починаємо.